чоловік, 42-річний мешканець Херсону. За попередніми даними, не впорався з керуванням та в'їхав у паркан житлового будинку, після чого зайнявся автомобіль і згорів вщент. Постраждали чоловік, 42-річний, 33-річна дружина та двоє дітей, 12 та 6 років, всі були госпіталізовані. Наразі порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Встановлюються всі обставини події, проводиться слідство і експертиза встановить, чому чоловік не впорався з керуванням.